Воскрес для нас. А великий день, а великий день! Весняй новим, а
надію, діти, Улінка, Христос воскрес на небесах, і вся земля мотою чудесних слав, вітає квіток. Христос воскрес, шекочуть квіти, несеться шалость по лузі. Христос воскрес! Українські діти, радійте всі ви, наші друзі! Христос воскрес, себе сяди, мала та синка у гвіздечку. Христос воскрес, моя родина, моя хатина, мій садочку.
вітання нашому дитячому садочку, нашим діточкам, вихователям, завідуючим. І від нас таку дамо писанку. Добре? Так, ми тут є для хлопчиків, для дівчаток. Так, це для дівчаток. Забувайте, що писати.